тягнеться отак. Значить тут усе укорочено. А якщо тут все укорочено, значить затягує шею і мозку питання не вистачає. Саме головне це мозок. Потому аллергические реакции. Почему аллергические реакции? Потому что вот тут спазмировано, поджимается мозжечок, який отвечает за вот эти все функции. А він завжди починає подглючувати. І імунітет глючить. Вот потому и аллергические реакции. И в детей. Только привозять, раз поробили, у ребенка аллергическая реакция пропала. Можете верить, можете не верить. В больнице это не лечится. Препаратами всякими. Потому что там на каждую осень, там амброзия. Вот это все из этого. Только начинаешь рубить, стояли меньше или полностью проходит. Даже У меня аллергии не было, у меня только вот надо было на пыль сильный кашель. Вот это вот так было його не один раз. должно бути. Да. А, один раз. Один раз. Так воно може так не було, потім раз і різко появиться. Вообще. І потім ще буде. И такой жуткий кашель, дней 12 вообще, днем. А може це може якийсь вірус провоцирує, я не знаю. А потом я противоаллергенное, мне брат сказал, он, ну, бывший доктор. Ну, понятно. Я все, я на следующий день меня опустил. Ну, так це щось гормональне ж випив, розумієш? Да. Гормональний дає всплеск, що імунітет лучше починає робити. І все. Ну воно може опять возвращаться. А щоб этого не було, треба обрати причину, а не гормональний препарат приймати. Зараз ми можемо ускорити це діло, це що я роблю, дексаметазоном уколоть і ще буде швидше відпускати. Ну тільки як дексаметазон перестанеш колоть, воно може вертатися. Понятно? А тут усе ось спазмировано, все больно. Все забито, бачиш? Що зараз відбувається? Сюди в голову нічого не йде, не попускай тут праву сторону. Зараз должно попускати. Ну, вроде, Попускати. да. От тут. Тому що в мене таких тисячі. Да. У мене тисячі таких пройшло, і я знаю, за чого це, і як воно відбувається. Воно тягне отак, із вухом. Да. Ну от, тому вухо гудить там. Це давно відбувається, просто ще як ударено, може через... Ну як відпустить. Ну, якщо будуть просто тут робити, а тут не будуть. А тот, що там крутой ваш доктор, чи массажист, якщо він каже, що треба стукати, бити, то не крутой. Не, он говорит, что немножко надо, говорит, не так, говорит, бить нельзя, надо аккуратно все это делать. Так хай сделай аккуратно, что не сделал? Ніколи. Ну ніколи, і мені я можу сказати, що ніколи. Да, я же все. У мене теж ніколи. Да. Мені ще треба на два виїзди їхати, який в мене там на коляски взагалі не ходить, затягнуло, так закрутило. Йому 51. І ще й знайомий, ще з дитинства мої друга, він не знав, що я можу це робити. Вже йому операцію на шиї зробили. Коротше, отак ось сидить. Не спать, панічні атаки ночі, все болить, а обезболюючі не допомагають. Вот я там сеансів 5 чи 6 зробив. Чуть-чуть тільки його відпускав. А як воно вже включилося, тут ноги тільки приклинюють, а бросаю, вони так різко не падають. А отак тик-тик, це вже тут щось тягнути все. Тому ти присідаєш і тебе уводить, тому що якась пучок якийсь укорочений, як ти присідаєш, затягує, нікуди діватися, йому треба уходити в сторону. Ну так, да, вот так от це не поясниця винувата. Це ну як, поясноносик винуватий. Ну тільки оце все треба тепер розслабити, щоб воно не уходило туди. Понятно? А не вийде так, що тут зараз щось поправив і по щучому білету. Ні, виходить так, ну не в цьому случаю. А може зараз і легше стане. Зараз я їх розправлю і вже буде присідати легше, не так буде уводити. А може з першого сеансу і не вийде. Понятно? Кажу, я хорошу правду, так і погано. Мені тут уговарювати. Не, я все понимаю. Хорошо, що зараз відбувається? Може легкость якась появилася, може розмарило наоборот, може ще щось. Що? Нічого. Как бы прояснилось, да. Прояснилось. Да. Губкання это или шум там менше став? Не могу сказать. Непонятно. Да. Значить це хорошо. Якщо було понятно, ти зразу казав, нічого не поміняло. То коли непонятно, якщо голова боліла і потім непонятно, це вже значить лучше. Понятно? Встаємо. Ложимося так високо, ложись без таблетки на живот. Так.
Чуть вперед. Правильно. Тут нічого нема страшного. Просто крепкий миофасциальный синдром, а местами с фиброзом. Мышцы уже есть фиброзные. Вот фиброз самый труднейший лечить. Можно там, если это миофасциальный синдром, спазм мышц, можно так поробив, поправив позвоночник, воно быстро відпустило. То там, де фиброз, там надо работать и работать. Може попустити швидко, може попустити не швидко, але хоча б на сантиметр 2 попустити мишцю, щоб уже лучше було, відпустило, щоб не давило на спинномозгові нерви, не виключало руки і ноги, і не затягнуло. Що нога не ватна стоїть, а не такого, що ноги, як походиш довго, вони дерев'яні стоять, як колодки на них ходили. Чи довго не ходить? Да не, я Если в теннис играешь, значит я нормально. же бегаю и, ну, как бы... Как бегаю? Ще Ну, бегаю? нет. Ну, на теннисе, это же то, что я стою. Это А мы в теннис сколько играем? Час-два сик. Так, час-два. 7-8 часов. Да ну нахрен. Так, Это ж турниры, ну, а как? ну сейчас Я нельзя, пришел- такого нельзя сейчас буду робити. Нет, я сейчас... Ну, это же не так, что там надо сыграть 12-13 игр. Там, сыграл, Ну я чуть-чуть понял, отдохнул. ну ты же отдыхаешь, да? Да. Ну все равно так сейчас нельзя. Нема турниров сейчас пока, не будет. Да, ну, не пойду. А что, турнир будет, да? Ну, не пойду. Ну хорошо, лучше. Ну, в воскресенье турнир, но уже не пойду. Да не, ну затянет. Ну, там профессионал, там рука вниз, колени опускаются, там все руки, да. А нога підкашується, як присідаєш, да? Ну, Мішає? было раньше тяжело, сейчас легче мне. Переворачивайся. Стоп. Но после игры потом мне тяжело. Ось подосно затягнуті, тому тут все болить, і тому шия затягнута. Ще може початися плечо-лопаточний перекрит, будуть плечі боліти. Як будуть плечі коли-то боліти, знаєш, що це теж. Нет, І спасибо. в больниці не лічать, треба причину У брати. меня сейчас начало болеть вот здесь. Сейчас? Когда я, нет, когда, ну, начало где-то там неделю назад. Когда сижу, а потом встаю, у меня вот здесь боль. Ну, видно смещение. Вот здесь? Вот здесь, вот. Да, Тут вот. крестово-повздошне сочленення. Воно тут усе двигається, все на хрящах. І отут буде причина, а отут буде боліти. Мгм. Понятно? А тут усе в нас стягнуто. Да. Тобто квадратні мишці всі в напрягі. Тому тут і копчик отак теж може боліти. Мгм. Ну це не означає, що тут причина. Я понял. Переворачивайся. Може бути і там причина. Ну більше всього, що в L5, L4, L3, L2 в тих містах. Ну, якщо поняв, що я сказав. Мгм.